Ліричні композиції у виконанні талановитих закарпатців, запрошені вокалісти з інших областей, а також танцювальні номери від юних артистів. Цікава та насичена програма чекала на відвідувачів заходу. Понад сотні мукачівців зібралися в Мукачівському драматичному театрі на благодійному концерті з нагоди відзначення першої річниці громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття». Символічно це перші дні весни. Ми сьогодні максимум хочемо об'єднати всіх громадян Закарпаття на нашому святі, адже безбар'єрність – це нова суспільна норма, яка має нас об'єднувати і над якою ми маємо працювати, крім громадян, так само з владою місцевою, з державною владою. І в такому от спільному колі безбар'єрність – надзвичайно важлива тема зараз у суспільстві, надзвичайно актуальна. Тому ми всі разом сьогодні будемо і відпочивати. Мистецтво не має бар'єрів, доводили на сцені артисти з інвалідністю. Підготували для всіх присутніх зворушливий вальс. Співали для глядачів і відомі закарпатські гурти. Поєднували благодійність і мистецтво. Поєднувати благодійність і мистецтво сьогодні як ніколи важливо та потрібно, впевнені музиканти. В першу чергу я вирішила долучитися, тому що я є членкиня громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття», і сьогодні громадська організація святкує свою першу річницю. Заодне тут проходить збір коштів на автомобіль інклюзивний, тому цей благодійний концерт, він є саме з такою метою. Долучаємося всі, абсолютно закликаю, просуваємо безбар'єрність. Сьогодні будемо дивувати, як завжди, своїми найкращими такими родзинками, хітами, можна так назвати, не побоюся цього слова. Це буде і «Шіковна молодиця», і «Остре тирня на малині». Автором цих пісень є також громадська організація, один з членів, Дмитро Варга. Долучилися до заходу і найменші громадяни. Ми стараємося часто долучатися саме до такого формату благодійних концертів. Дітки з задоволенням приймають участь, тому що в цей час нам важливо пам'ятати, робити добрі справи, пам'ятати про те, що яка зараз ситуація в нашій країні, і допомагати людям. А дітки, відповідно, мають на цьому зростати, не забувати і допомагати. На концерті відзначили й партнерів громадської організації, що впродовж року підтримували та сприяли впровадженню безбар'єрного простору на теренах рідного Закарпаття. Хлопці, я вас всіх вітаю і щиро вам бажаю всього самого найкращого. Ви знаєте, що ми в місті співпрацюємо. Юра, ми з тобою. Волонтери Закарпаття вітають вас. Чимало людей прийшли до зали, би підтримати волонтерів та розділити з ними свято. Дуже приємно бути присутнім сьогодні у Мукачеві, так, з нагоди річниці. Подивитися, побути тут всім своїм, якби, своїм духом і силою. Чим воно, якби, якесь натхнення, як на заряд отримати на майбутнє і рухатись вперед. Ми відвідуємо майже всі благодійні заходи, які тут відбуваються у Мукачево, бо підтримка повинна йти від кожного. Особливо в такі важкі часи. Кошти, зібрані на заході, благодійники передадуть на потреби військового шпиталю, зокрема на купівлю спеціального автомобіля.